Всім привіт! З вами Світлана Вовк і це програма «Арт-простір». Сьогоднішній випуск буде танцювальним, тому що студію танцю Social Dance Club виповнилося 10 років. Танцю Salsa Dance Club виповнилося 10 років. Костянтине, ви як засновник цієї студії танцю, і ми вас вітаємо з цим. Так, вітаю вас, Світлана. Костянтин Горлов – засновник танцювальної студії. 15 років тому дуже хотів танцювати, а в Миколаєві для дорослих таких гуртків не було. Перед тим, як заснувати власну студію, спробував себе у балеті, народних та класичних танцях. Вважає, що люди стають щасливіші, коли вони танцюють, оскільки в танці розкривається внутрішня свобода. Що насправді передувало створення цьому клубу? І взагалі, як давно ви пов'язали своє життя з танцями? Це дуже цікава історія. Взагалі-то десь років 15 тому мені дуже хотілося танцювати. Я вже був дорослий, почав шукати якісь дорослі кружочки танців, там хобі. Але на той час у Миколаєві нічого такого не було. Було підліткові, там дитячі групи, і там дорослі трошки себе некомфортно відчували. Так, і на той час... Але ви так само зверталися до цих гуртків, щоб навчитися танцювати? Балет, класичні танці, тобто ви шукали якраз свої танці, правильно? Тіло хотіло танцювати. Ми ходили всі варіанти, спробували. І десь навіть балет, слухайте, насправді це такий цікавий момент. Я думаю, що мало хто навіть з миколаївців, а до вас дуже багато хто з миколаївців ходить танцювати, знав про це, я так розумію, правильно? Балет – це класика, в принципі, там основа. Та основа, фізична підготовка тіла – це дуже добре, дуже добра школа. Де знайшли сальсу? Так. Десь 2005-2006 рік у нас у Миколаєві був проїздом, там, звати його Брайан, він був канадець. І він започаткував невеличкий такий клас сальси. Спочатку я пішов, в принципі, було цікаво. Це було цікавіше, ніж там дитячі якісь варіанти. Тут же однолітки, правильно? Для дорослих, там нічого нікого не виставляють, там хочеш танцюєш, хочеш не танцюєш, все так позитивно, по-доброму. А саме головне, то що це парні танці, і дуже хотілося розуміти, що ж треба робити з дівчиною в танці, коли там стаєш на пару. Там. І щоб, наприклад, не зіпсувати їй ненастрій, тому що дуже часто буває, коли тільки починаєш танцювати в парі, так, і тут хоп, хтось комусь наступив на ногу. Так. Бувало таке на початку. Не один раз. Так, і це було вже в Миколаєві, ви знайомились, так? Це в Миколаєві, і я десь один рік ходив, і потім чомусь не ходив, не по нічому. Ця школа закрилася. Брайан тут жив, і десь 2008 рік я його знайшов. Кажу: Брайан, це дуже кльові танці. Я вже там 2-3 роки пройшло, я підріс трошки, зрозумів, що це дуже кльово. Це такий образ життя. І хочеться продовжувати. Відпочинок, для дорослих. Говорю: давай, я буду займатися організаційним питанням, ти будеш викладати. Давай. Так, ми один рік з ним пропрацювали, все дуже було добре, але 2008 рік – це рік там, кризи почалась, і там щось у нього
ось які питання, то він перестав випадати. І в 2009 році з'явилася наша студія Social Dance Club. Ви вирішили створити, тому що якраз Брайан поїхав, так? В нього не виходило більше займатися. І вирішив створити тоді цю студію танцю. І чи був, наприклад, так, запит, можливо, від знайомих? Взагалі, одразу люди почали йти до вас і танцювати, чи ні? Ну, залишилась якась невеличка така спільнота, яка любилася в сальсу, на той час ще й бачата, меренги. Ми об'єдналися і танцювали разом. А вже ж, коли є таке натхнення, любов до чогось, люди починають, ой, що це таке, що це вас таке цікаве? От, і починає розростатися наша тусовка. От, і... А скільки взагалі учасників, танцівників було, коли ви тільки починали ось? Починали. Ну, там 20-30. 20-30. Да, скільки зараз? Дівчата. Ну, зараз постійно займаються в клубі десь близько 200 людей, але за 10 років, я думаю, що дуже багато людей спробувало ці танці. Костянтине, ми вже розповідали, те, що до вас вже зараз дуже багато миколаївців входить. А скажіть, будь ласка, чи більше дівчат, чи все ж таки чоловіків? Ну, хочеться в це вірити. Так, трошки більше у нас дівчат, хлопців така стереотипи, що хлопці не танцюють. Або то тільки жіноче, так? Це дівоче діло танцювати, але коли вони приходять і бачать, що сальса – це дуже мужній танець, по-перше, там тіло дуже мужньо себе веде, тобто не потрібно там якісь рухи такі непонятні робити. Потім... Не проявляти жіночність. У танцях так само можна проявити себе, маскулінність, так? Якщо поглянути на кубинські танці там, народні, це взагалі-то сальса, там, і інші. Це дуже мужні танці. Це, взагалі-то це хлопці мачо. Дуже часто дівчата йдуть самі. Як змотивувати чоловіків? Щоб вони так само пішли і підтримали хоча б свою половинку. Що має сказати дівчина своєму хлопцю, щоб ось все ж таки затягнути, хоча я не люблю це слово, так, на танці. Але у нас час, на жаль, це ще досі виглядає саме так. Ну, по-перше, мабуть, що сказати важко буде. Це потрібно один раз побачити, краще вживу, як відчути це виглядає на у нас собі. В Миколаєві. Як хлопці танцюють, вони мужні, вони, такий є нюанс важний, в сальсі, в соціальних танцях хлопець веде. Тобто танець залежить від того, як проявляє свою творчість хлопець. Дівчина розслабляється і йде за імпульсом. Чоловік має вести, і чоловічі якості потрібно проявити у танці, щоб він склався. Але все ж таки чоловік має вести. Дівчина розслабляється і йде за імпульсом. У нас в парі спочатку все по-іншому. Дівчина починає вести. Показувати, куди йти. І це трошки на часу, щоб дівчата, розслабтеся. Можна розслабитися і йдіть за імпульсом. Ну тут я думаю, що питання насправді довіри, правильно? Довіри до свого партнера. Довіра це. Крім того, ще наше суспільство таке, що дівчата трошки мужні. Я думаю, вони, що як думаєте, вони не ведуться, так сказати. Але треба з цим боротися. Щоб все ж таки чоловіки були зараз у нас більш мужні і не казали, що там жінки стали такі, вони сильні я і взагалі чоловіки дуже їм не потрібні. Всім подобається, коли всі на своєму місці. Бо від природи мужчина – це мужчина, дівчина – це дівчина. От. І в сальсі це можливо в цій якості розділити і проявити. Розкажіть про ваші досягнення. Я знаю, що ви минулого літа, якщо не помиляюсь, збиралися на гору, в Карпатах були. Так. Що ви там робили? Нагадайте. Завжди нас тягнуло кудись на якісь пригоди. У нас був проект. Але пов'язані танцюй з танцями. Завжди танцюй усюди. Ми в 2011 році задумали таку авантюру – забратися на найвищу точку країни і привезти ті танці, які ми кохаємо. Це саме сальса була? Саме сальса. Саме сальса. Так, саме сальса. Причому ми танцювали під пісню Руслани «Дикі танці».
Це була, а хіба це можна так поєднати? Чи там, можливо, було сальса? Ритми всі єднаються. Сальсу можна танцювати. Я думаю, що, можливо, там було, знаєте, як сальса-аранжування. Тільки вальс не підходить під сальсу. Ну, дуже повільний. Ні, там 3-3 складова, а там є 4-4, там можна танцювати сальсу. От, ми станцювали, навіть відправили відео Слані, кажемо, ось, які молодці. Вона нам прислала плакати, свої автографи. Ну, а вона не знала, що ви збираєтеся виконувати там номер під її якраз пісню. Це чисто ентузіазм. Ніяких там задумів спеціальних, там, щоб нас похвалили. То вже потім, коли зробили, показали. Вже, да, показали. Да, у нас зробила репост в Фейсбуці. І, там, ну, ви насправді хотіли, наскільки я пам'ятаю, мета була це рекорд, популяризація на і рекорд був. Ні, на той час нам просто було прикольно. Потім, але там ставлять рекорди, коли танцюють, правильно? Там за найбільшою кількістю людей, якщо не помиляюсь. Давайте тоді про рекорд. Так, у 2018 році ми вже четвертий або п'ятий раз ми заходили на Говерло. Ми вирішили, що це має бути вже масштабно, так як нам приєдналися різні студії з різних місць України. Ми запропонували, давайте, люди, зробимо рекорд України. Запитали у реєстратора, чи можна це зробити. Він сказав, так, ви маєте зробити, там десь 70-80 людей має бути, і буде вам рекорд. Ми назбирали 107 людей і жахнули рекорд. Танцювали на найвищі. Де про це зазначається, про цей рекорд? Щоб можна було почитати. У цьому році, році вийде книга рекордів за 2018 рік. Тобто рекорд ви поставили в 17-му, а на 18-й, а в 19-му виходить книга. У нас є дуже гарна грамота. От, вона зразу підтвердження. Заходимо у наш зал на Бузника 5/1, зразу справа. У нас така грамота, що ми рекордсмени України. Які ще досягнення є у вашій студії, і ви ними дуже пишаєтеся? Так. 5 років поспіль ми є учасниками міжнародного флешмобу сальси. Потім у нас вже 10 років ми робимо масштабний фестиваль у Коблево. Включили музику, і хочеться навіть далі продовжувати танцювати. Тоді не буду вас довго затримувати. Хочеться дізнатися про формат самосвяткування. Багато музики, багато танців, дуже дешевне, добре спілкування, об'єднання. Це те, що собі несе сальса, бачата, кізомба, всі соціальні танці. І найголовніше, я думаю, потрібно зазначити про родзинку цього вечора, а так. Це запрошений гурт. Так, у нас мрія була запросити єдиний, перший сальса-бенд України «Діслокадос». І сьогодні він у місті Миколаїв, і судді Саша Лендклам буде жарити сальс. Так, вже дуже хочеться танцювати, але ще маємо поспілкуватися з родинкою цього вечора. Тож зараз маю чудову нагоду поспілкуватися з учасником гурту «Діслокадос». Олександр Івлєв – перкусіоніст гурту «Діслокадос». Багато років прожив на Кубі. Займається музикою з тих пір, як потрапив до гурту. Тобто вже 13 років.
вважає, що музика не має кордонів. Олександр, познайомте, будь ласка, наш Миколаїв з вашим гуртом «Дислокатус». Як давно взагалі цей гурт існує? Взагалі нам більше 14 років, і це перший сальса-бенд, тому що музика, яку ми граємо… Саме в Україні чи саме в Україні? У світі є, правильно? Звичайно. У світі ця тусовка і ця музика дуже розвинена. Більш в Латинській Америці, також в Сполучених Штатах Америці і в Європі. Але ми перші, які сформували цей гурт і почали грати саме українську сальсу для всього світу. Але не українською мовою, правильно, наскільки я вже зрозуміла? Є українською мовою. Вже є українською мовою. У нас є три альбоми іспанською мовою, там є одна пісня записана польською, українською мовою. Але зараз у нас є проєкт, і сьогодні, якщо хтось буде на нашому концерті, почують сальсу саме українською мовою. Це буде вперше виконання українською мовою, і взагалі, як давно ви почали писати саме українською мовою? Ні, вже майже рік. Ми пробуємо, ми дивимося, як публіка сприймає це, і всім дуже подобається, тому ми зараз думаємо, як далі пропонувати публіці і що робити. Про музику ми ще обов'язково поспілкуємося, але трохи пізніше. А зараз я пропоную розповісти трохи про склад вашого гурту. І взагалі, чому така назва? Ви знаєте, «Дислокатус» з іспанської мови переводиться як, можна сказати, передислоцірований, чи не там, де потрібно, тому що ця музика грають в Латинській Америці, а ми в Україні. І тому ми подумали, що така назва буде доречна. Скільки взагалі учасників у гурті і чи змінювався склад протягом 14 звичайно, років? Це немало, насправді. 14 років це немало, звичайно, склад змінювався. Зараз можна сказати, що з перших, хто приймав участь в цьому гурті, є тільки пару людей. Я почав виступати десь з другого року. І тобто 13 років, правильно? Я 13, так. У цьому гурті. А гурт вже 14 років. І у нас взагалі 10 людей. Ми виступаємо різними форматами, бо є різні приміщення, можливості. Але в нас є і духова секція, велика секція, піано, бас і вокал. У нас взагалі це майже оркестр, у нас 10 людей в гурті. І наш засновник і бенд-лідер Ілля Єрєсько. Дуже талановитий музикант і бенд-лідер, завдяки йому тримається цей гурт, бо він пише музику. Ще одна вокалістка Кароліна, яка знаходиться зараз в Сполучених Штатах, вона пише слова іспанською мовою. І ще одна вокалістка в Ірландії. Тобто у вас така, знаєте, інтернаціональна музично-танцювальна сім'я. Так, тому що зараз музика не має жодних кордонів. З яких країн ще у вас учасники у гурті? Я знаю, що в Польщі ж, правильно? Польща, Канада, це Кароліна. Так. Всі інші у нас українці. Ну, в принципі, ви у нас такий кубинець-українець, так виходить? Я українець. У нас є Анабель, наша співачка дуже талановита, і вона, в неї батько кубинець. Так що вона... Все ось так цікавенько переплітається. Так, так. Ми поїздили, пограли в різних країнах, вже «Дислокадо» знають і на радіо в Сполучених Штатах, в Латинській Америці. Ми були Швеція, Чеська Республіка, Франція, Польща. Граєте тільки авторські пісні? Ні, ми граємо, ну, коли ти граєш чи записуєшся, треба грати авторську музику, бо є суміжні авторські права. Але є такий ж великий шмат музики, якщо так можна назвати, традиційної. Немає авторів. Це можна співати. Але, в принципі, авторського виконання у вас так само вистачає? У нас більше 250 пісень і 4 наші. А хто пише? Хто пише пісні? Ілля. Ілля пише. Все завдяки. Але гурт, в принципі, допомагає, так? Звичайно. Як можемо, так і допомагаємо. Розкажіть, будь ласка, ось на яких інструментах грають учасники гурту? Як я сказав, у нас є велика ритм-секція. Ритм-секція складається з таких інструментів, як конги, на яких я граю, є бонги, є тімбаліс. Це три основні. Це що таке? Це теж перкусійний інструмент, але грає з паличками. Він схожий, дещо схожий на ударну, як елементи ударної установки, але він такий дуже... Розкажіть нашим слухачам та глядачам, на якому інструменті граєте ви. Я граю на конгу. Також я граю і на тімбаліс, і на бонгах, але
Сьогодні буду грати на конгах, може трохи на бонгах. Основний інструмент – це конг. А чому саме такий вибір, взагалі, як давно займаєтеся музикою саме ви? Знаєте, я музикою займаюся стільки, скільки я в гурті. Тому що я трохи вмів грати цю музику, бо я багато років прожив на Кубі. Так склалося в мене в історії. І я трохи знав. Я сподіваюся, що це, ну, приємний момент з вашого життя. Так, це дитинство. Це дитинство. І коли я почав грати з парнями, то я потім вже почав вчитися, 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 і так професійно вже, можна сказати, ці 13 років я займаюся професійно. Я насправді не просто так запитую про ваше музичне минуле, не просто так запитую, на яких інструментах грають інші учасники, тому що я знаю, що так само ви ще й танцюєте під час своїх виступів, правильно? Так, звичайно. Чи так... не заважає, наприклад, якщо людина грає на клавішних, вони у вас так само є чи ні? Є, звичайно, є. Ось чи не заважає їй, наприклад, ось рухатись? Ну, ви знаєте, це залежить від самого треку чи від ситуації на сцені. Бо взагалі так традиційно більше рухаються вокалісти. Вони задають картинку, вони задають ритм, такий як танцювальний. І рухаються всі танцори. Тобто ті, хто, наприклад, сьогодні я граю сидячи, мені буде важко. Танцювати сидячи. Тільки плечі зможу, так? Я буду рухатись, ви побачитесь. Якщо порівняти ваш гурт Dislocatus з якимось фруктом, який би це був фрукт? Це були б всі фрукти, тропічні. Тому що сальса – це комбінація різноманітних ритмів та стилів, і тому це як мультифрукт. Цікавеньке насправді порівняння. А в Миколаєві, наскільки я зрозуміла, ви вже вдруге. Так. І які асоціації у вас виникають, ну, коли ви приїжджаєте до нас? Знаєте, нам взагалі дуже подобається приїжджати до Миколаєва. Сьогодні нас зустріли супер, атмосфера супер. Я думаю, і концерт буде супер, і вечірка, і люди теж супер. І ми чекаємо, щоб всі будуть танцювати, бо ми граємо, щоб вони танцювали. Ну що, сказала всім танцювати, тому будемо танцювати. Всім танцювати. А програма «Арт-простір» завершується. З вами була Світлана Вовк. Всіх цілую і ціную. Всім па-па!